Вітаю! Ви дивитеся ОТГ Влог. Єдиний ютуб-канал, який не тільки говорить, але й вирішує проблеми нашої громади. З вами я, голова Онопківської сільської ради, Марія Коваль-Мазюта. Наш попередній випуск ми присвятили унікальному оздоровчому закладу – дитячому санаторію «Малятко». Заклад з багаторічною історією та беззаперечною репутацією зараз практично бездіє. Ми спробували не просто розібрати дану ситуацію, а й донести її до вас, глядачів. Розробили стратегію збереження та розвитку закладу. Наша команда зустрілася з представниками місцевої влади та обговорила план подальшого функціонування санаторію. А також, чого це я вам розказую? Якщо досі ви не бачили другий випуск, то обов'язково перегляньте. А сьогодні ми переходимо до нової теми. Я б навіть сказала, не переходимо, а під'їжджаємо. Тому що говорити ми будемо про транспорт, який оспівували в піснях найрізноманітніші виконавці. Від Фредді Меркурі до наших співвітчизниць. Будемо говорити про велосипед. Можу побитися об заклад, багато хто з нас після візиту до Європи хоча б на секунду задумовувався про те, щоб пересісти на велосипед. А як можна не задумовуватися, коли подивишся на жителів Амстердаму, Копенгагена або Брюсселю? Там велотранспорт вже давно став частинкою місцевої культури. Мешканці цих міст зрозуміли, що велотранспорт – це дешево, зручно, а ще дуже екологічно. Проте, повернувшись додому та здійснивши одну поїздку на велосипеді, сповнену криків водіїв, калюш та зіпсованих нервів, бажання користуватися велосипедом в Україні пропадає. Пропадає надовго, якщо не назавжди. Причиною цього всього, в першу чергу, є неадаптована для велосипедів інфраструктура, де велодоріжкою слугують тротуари, якщо вони, звичайно, є. Ми поставили собі за мету вже цього року почати будівництво велодоріжки на території нашої громади. Навіщо, скажете ви? По-перше, зручність. В невеликому населеному пункті велосипед – це ультразручно. Можна дістатися майже в будь-яку точку населеного пункту. Іноді навіть швидше, ніж на автомобілі. По-друге, це безпечно. По-третє, це екологічно. Доки звичайні автомобілі забруднюють навколишнє середовище, а електрокари потребують досконалення, велосипеди залишаються найоптимальнішим транспортом, що не шкодить природі. Я вже мовчу про те, що регулярний рух на велосипеді зміцнює м'язи, покращує роботу серцево-судинної системи, знижує рівень холестерину і, звичайно ж, покращує настрій. Розвиток велосипедної інфраструктури робить громадський простір більш динамічним, доброзичливим і привабливим. Але основною метою нашого проєкту є популяризація історичної та природньої спадщини нашої громади. Якщо майстерно розробити веломаршрут, що об'єднає в собі всі історичні та природні визначні місця нашої громади, це буде важливим внеском у розвиток місцевого туризму. Планується збудувати два основні велошляхи, сполучені між собою. Перший відрізок – від готельного комплексу «Кілікія» до Оріховської дороги, а другий – аж до Невицького замку. Веломережа має охопити всі туристичні родзинки нашого краю. Що передбачає собою класна велоінфраструктура, запитаєте ви? Формула тут не важка. Беремо зручні велосипедні доріжки, додаємо криті велопаркінги та велохаби, де можна буде зберігати велосипеди та не турбуватися про їхню безпеку. А чому не турбуватися? Все просто. Вони будуть оснащені відеокамерами. І додаємо, звичайно, систему велопрокату, щоб кожен отримав можливість оцінити нові веломаршрути. І як результат отримуємо велоінфраструктуру, як у Копенгагені, лише не за тисячі кілометрів, а одразу біля нашого Ужгорода. Ми з моєю тіткою їдемо на велосипеді, катаємося. Це дуже круто. Недільного ранку, так. Да. Сонечко світить. Аню, я в тебе вчуся. Їздити. Так, красота. Звичайно, було важко трохи їхати, тому що на дорозі багато ям, і поки що.
і нема спеціального відведеного місця для руху велосипедистів. Це ще добре, що мало транспорту сьогодні вранці, тому що неділя, а я уявляю собі в робочий день по трасі їхати складно. І тому і виникла така ідея будувати трасу велодорожну, і це одна з програм Ноквівської сільської ради, яку ми плануємо реалізувати вже цього року. Декілька років тому тут побудували водозахисну дамбу, і я думаю, що вона якнайкраще слугуватиме тою безпечною місцевістю, де зможуть їхати в одному і зворотньому напрямку велосипеди, і тут дуже класні краєвиди. І тому я запрошую вас пройтися. Чогось в мене таке відчуття, знаєте, що це буде такий проєкт, де долучаться і наші підприємці, і такі просто зацікавлені люди. І відчуваю, що йде до того, що людям хочеться робити щось таке справжнє, без фальші, яке не для політики, не для якогось піару, а те, що кожному буде корисно. Спробувала проїхатися місцем майбутньої велотраси. На жаль, у мене не дуже вийшло. У Анюти це краще виходить, вона, звичайно, молодша, але насправді тут важко їхати. Буде, напевно, дуже чудово, коли я проїдуся тут через якийсь проміжок часу по вже готовій велодоріжці і думаю, Анюта мене не зможе наздогнати. Запрошую всіх бажаючих до обговорення маршруту велотраси, велодоріжки і, звичайно, чекаю на ваші коментарі. Хочеться, щоб ця велодоріжка була місцем, трасою єднання нас у хороших, корисних справах. Я думаю, що це вже не перша зустріч з питання будівництва велодоріжки, бо я сама особисто вже була десь раніше, десь на 2-3 зустрічах. Знаю, що ця тема не сьогоднішня, але от у мене таке відчуття, що ми зараз зробимо гарний старт і найближчим часом прокатаємося. Вже почати будувати велосипедну доріжку. От бачите, проїхав велосипедист, кінець робочого дня майже. Відчуваєте, який тут шум від руху транспорту. І я думаю, що якщо ми досягнемо своєї мети, завершимо цю роботу, яка розпочиналася ще багато років тому, бо було багато таких ідейних організаторів, які прагнули це зробити, можливо, настав той час. І у наших задумах є побудувати за 2 роки велосипедну доріжку, яка буде сполучати місто і територію урочища під замок, під Невицьким замком. Ну, взагалі, хочемо починати з цієї території. Це такий шматочок великий-невеликий дороги, але він буде сполучати Підлипники, власне, з Оноківцями. І ось тут, де ми йдемо, де є тротуар, найближчим часом буде велосипедна доріжка, на якій буде освітлення, на якій буде гарна основа, і взагалі буде гарна зелень, і буде приємно по ній рухатися. 20-те століття стало століттям автомобілів, а 21-те століття обіцяє стати століттям велосипедів. Ми готові не просто йти в ногу з часом, а їхати з ним на одній велодоріжці. Лише уявіть собі, скільки проблем розв'язує розвиток велоінфраструктури. Коли думаю про це, одразу хочу побігти за своїм двоколісним другом. Проте трішки терпіння і наполегливої праці. А тоді ми вже обов'язково зустрінемося на велосипедній прогулянці. Дякую, що подивилися цей випуск. Сподіваюся, він був цікавим. Ви дивилися ОТГ Влог, де ми не тільки розповідаємо про серйозні питання нашої громади, але й вирішуємо їх разом з вами. Не вагайтеся, ставте лайки та коментуйте це відео, адже це найбільший стимул для нас продовжувати випускати наш влог. Якщо ви ще не бачили відео про те, як один з наших мікрорайонів ледве не перетворився на Атлантиду, нажимайте тут. А випуск про унікальні дитячі санаторії з недитячими проблемами можна побачити, натиснувши тут. До нових зустрічей і до нової роботи!